Нагадаємо, у травні до магазину підприємця навідалися тоді ще працівники ММКП «Муніципальна поліція» і повідомили, що він порушує правила благоустрою міста Мукачева, а саме розміщуючи рекламні вивіски на своїх об'єктах. Проте сам пан Іван категорично не погоджується із тим. Те, що знаходиться на його магазині, не вважає рекламою. Запевняє, завжди діяв в межах закону, а такі утиски з боку муніципалів йому не зрозумілі. По цій справі було три. На дві з них вони не явилися, а на третю вже змушені були прийти, бо інакше вони могли програти цю справу, і вони прийшли і побачили те, що побачили. І ось нарешті 6 жовтня зала судових засідань у повному складі. Відповідачі, а це юрист, міськвиконкому та муніципальної міліції, нарешті з'явилися. На попередніх засіданнях їх не було. Суд вирішив повністю підтримати мене в моєму позові і скасував незаконно винесену проти мене і проти багатьох, на мою думку, підприємців нашого міста, скасував цю постанову. Під час судових дебатів позивач звернувся до суду із проханням постанову адміністративної комісії визнати незаконною та скасувати її, а справу проти нього закрити. Феміда частково стала на сторону підприємця. Суд скасував постанову муніципалів, а справу зможуть закрити впродовж 10-денного терміну з дня вручення судового рішення, якщо міськвиконком не оскаржить його в апеляційному суді.